Нова благодійна програма «Банк добрих справ» відтепер у Чернівцях. Пам'ятники Чернівецького кладовища по вулиці Зеленій планують внести в екскурсійну туристичну програму. Незаконний збір гравію з гірських річок нищить природу та збільшує загрозу повеней. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Ваші увазі події понеділка, 29 квітня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Незаконний забір гравію з гірських річок нищить природу та збільшує загрозу повеней. Екологи б'ють на сполох. Гравійне браконьєрство з кожним роком набирає обертів. І навіть значні штрафи не лякають охочих збагатитися за рахунок природи. Фахівці переконують, є альтернатива – видобувати гравій не з берегів річок, а у кар'єрах. Подробиці дивіться у сюжеті. Незаконний видобуток гравію – одна з основних причин повеней і водночас вододефіциту на Буковині, переконують екологи. Рівень річки біля Чернівців внаслідок видобутку гравію впав на 1,5 метри. Що це означає? Ті, хто тямить в екології, це означає, що рівень ґрунтових вод, відповідно, пов'язаних з річкою, впав на 1,5 метри. Це страшні речі. Як робляться ці страшні речі, кожного дня бачить пан Іван. Чоловік каже, ще 2 роки тому берег річки Пруд за кілька кілометрів від Чернівців був рівнем. Тепер же глибина гравійних кар'єрів тут подекуди сягає 2-3 метрів. Тут раніше було все красиво, рівненько. А тепер кожен день ходять, возять ці шутри, і люди жаліються, гравій забирають, так, відси. І потім, що робиться? Ані тут городи. І потім вода, коли піднімається, і вся вода там. Кожного дня лише з цього берега вивозять в середньому 15 вантажівок гравію. Дехто пішов ще далі. Ось тут, до прикладу, за 400 метрів від прута приватний підприємець викопує ставки. Місцеві мешканці подейкують, викопаний гравій підприємець вивозить і продає. Чи справді це так, ми вирішили з'ясувати. Я перепрошую, вас можна на хвилинку? Власника ставків знаходимо. Чоловік переконує, гравій з території не вивозить. От таких має бути 3 ставки. Один вже викопаний цей, там вже має прийти дреглайн, ще викопати знизу з води. Тепер копаємо цей і цей. Для укріплення прута це не зашкодить? Ні, бо то до прута є 400 метрів. А встановити істину міг би лише незалежний інспектор, який би вдень і вночі контролював ситуацію. За відсутності такого, єдиний вихід – періодичні рейди громадських інспекторів та екологів. Фахівці кажуть, альтернатива браконьєрству є – видобуток гравію не з берегів річок, а з сухих кар'єрів. Ми зробили все для того, щоб всі відкриті кар'єри в Чернівецькій області працювали. Набагато вигідніше не їхати красти, тому що куб гравію легально коштує 38 гривень зараз. А їхні штрафні санкції за куб гравію 50 чи 200. І хоча екологи переконують, що браконьєрство справа не прибуткова, гравій з берегів продовжують красти, а природа – біднішати. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. Архітектори та чернівчани обговорювали генеральний план Чернівців. Згідно закону, городяни можуть вносити пропозиції до плану розбудови свого міста. І якщо в цьому є необхідність, відправляти його на повторне доопрацювання фахівців. Такий обмін думками – це одна з основних умов підготовки містобудівної документації. Над генеральним планом Чернівців працювали львів'яни. Чернівцям це вартувало 500 000 гривень. Те, що запропонували розробники, наші архітектори одразу не затвердили, оскільки між думками чернівецьких та львівських фахівців виник ряд суперечностей, зокрема щодо збільшення присадибних ділянок та території для забудови. Відтак усі пропозиції врахували, генеральний план переглянули і сміливо винесли його на обговорення громадськості. Сади – то є потенціально житлові території в майбутньому, але ми показали ті території, які можливо їх перевести, які поза сувами знаходяться. Ну і таким чином у нас ріст садибної забудови за рахунок колективних садів збільшується на майже 500 гектарів. Генеральний план також передбачає прокладку нових магістральних вулиць та розвиток туризму. Тим часом одне з основних зауважень мешканців – нова забудова торгово-житлового комплексу «Проспект». Замість обіцяного супермаркета і 5-поверхівок тут вирішили спорудити гіпермаркет і 9-поверхові будинки. Мешканці сусідніх будинків таку ініціативу зустріли з обуренням. Планувалася по проєкту забудова 5-поверхових комплексу 5-поверхових будинків з прибудованими торгівельно-офісними приміщеннями. На сьогоднішній момент під час зміни рішення проєкту
було запроєктовано і погоджено будівництво гіпермаркету, будівництво 5-8-поверхових будинків і одного 9-поверхового будинку невбудованими, неприбудованими, а саме окремо стоящими. Ось тому ми стурбовані, як так без участі громади проводиться така робота. Архітектори зауваження мешканців вислухали. В департаменті містобудування пообіцяли врахувати їх побажання. Для цього вирішили створити робочу групу. Детально буде прораховуватись, як поверховість, щільність забудови, всі ті моменти, на які наголошували мешканці. Тобто таким чином ми знайшли з ними, так мовиться, консенсусу, тобто і будемо надалі вже робоча група. От, з залученням депутатського корпусу будемо працювати з мешканцями, будемо вивчати і тоді вже робити відповідні певні висновки. Усі проблемні питання з мешканцями і забудовниками вирішуватимуть ще протягом 2 тижнів. Далі наш генеральний план поїде на експертизу у столицю. І вже після цього його подадуть на розгляд сесії міської ради, на якій депутати винесуть остаточне рішення щодо його подальшої реалізації. Ірина Мороз, Андрій Соколовський, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці. Нова благодійна програма «Банк добрих справ» відтепер у Чернівцях. Громадська організація «Народна допомога» береться за збір коштів для хворих людей, які потребують операційного втручання та реабілітації після важких недуг. Нова програма передбачає не лише пошук коштів, а й забезпечення людей пільговим банківським обслуговуванням. Адже не всім відомо, що рахунки в банку для збору благодійних коштів все одно оподатковуються. Коли в сім'ї стається нещастя, коли хворіють рідні і потрібні гроші на лікування, родина готова на все. Заради спасіння не шкодують нічого – ні майна, ні автомобілів, ні квартир. Коли ж цього не вистачає, тоді родичі звертаються до банку, відкривають рахунок та просять небайдужих людей перерахувати на нього гроші. Але мало хто цікавиться нюансами податкової системи. Виявляється, всі ці кошти не вважаються благодійними і вимагають сплати податку. Ці рахунки, які людина вважає благодійними, насправді вони не являються благодійними. На сьогоднішній день згідно норм податкового кодексу, якщо сума коштів, яка зараховується на цей рахунок, складає до 10 мінімальних заробітних плат, це 15%, якщо більше, це здебільшого 17%. Всеукраїнська благодійна ініціатива «Банк добрих справ» якраз і направлена на те, що всі зібрані кошти перейшли адресату. В кожному регіоні України організатори знайшли компанію, яка взяла на себе зобов'язання на місцях працювати із тими, хто фінансової допомоги потребує, і з тими, хто її може надати. В Чернівцях конкурс на партнерство виграла «Народна допомога». Буде декілька методів роботи використовуватися. Перший з них – це вуличні акції, коли наші волонтери, соціальні працівники будуть збирати гроші в скриньки. І також будемо писати адресні листи до підприємців, до бізнесу, також з проханням допомогти таким людям. Наші мешканці міста, вони досить обізнані щодо благодійності, вони радо відкликаються на такі пропозиції, тому сподіваємося, що зможемо допомогти людям. Першим буковинцем, якому будуть збирати гроші в Чернівецькій області, є 3-річний Давид з діагнозом внутрішньоутробне захворювання головного мозку. Йому потрібно 50 тисяч гривень, і кошти вже можна передати за допомогою сайту або народної допомоги. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Ігор Ріга. Час новин, Чернівці. Пам'ятники на Чернівецькому кладовищі по вулиці Зеленій унікальні, такої думки мистецтвознавці. Архітектурні ансамблі християнського цвинтаря – пам'ять про славне австрійське та румунське минуле чернівців. Їх планують паспортизувати, аби згодом показати туристам. Над скульптурами і пам'ятниками кладовища по вулиці Зеленій, які дивом уціліли, свого часу працювали декілька поколінь майстрів, імена яких досі можна роздивитись на гробівцях. На засіданні громадської ради з питань охорони культурної спадщини експерти зізналися, попереду багато роботи над невідомими об'єктами кладовища. Пропонуємо внести пам'ятки, які знаходяться на цьому кладовищі у національний реєстр. І це означає, що підвищується статус. Це все одно, що хтось захистив дисертацію. Навіть у тому стані, в якому нині збереглось кладовище, воно залишається історичною та архітектурною пам'яткою різних епох. Втім, поховання австрійського періоду, квадратні румунські стели, польські каплиці та родинні склепи нині належним чином не охороняються, а про екскурсії донедавна тут взагалі не йшлося. Наразі на кладовищі працюють фахівці, відзначають мультинаціональність, автентику та ексклюзивність виконання пам'яток. Це автентика, і важко знайти на теренах України серед великих цвинтарів таке кладовище, яке зберегло свою автентику. Після паспортизації християнського цвинтаря фахівці обіцяють взятися і за єврейський. На ньому для них теж чимало цікавого та непізнаного.
Також на засіданні визначали місце для розміщення на території міста металевого знаку об'єкта ЮНЕСКО, резиденції митрополитів Буковини і Далмації та металевої лави для закоханих. Пропозиції чернівчан щодо найвдалішого місця встановлення виробів ковальської майстерності будуть тільки вітатися. Ми маємо першочергові завдання прийняти той прогнозований поток туристів, який ми хочемо залучити до відвідування Чернівців. Скажімо, найбільша проблема нашої роботи – це відсутність фінансування з державного бюджету. На жаль, це перший рік, 13-й рік, коли з міського бюджету не виділено жодного фінансування на розвиток на нашу комплексну програму охорони культурної спадщини. Попри фінансові труднощі, фахівці обіцяють робити все для того, аби іноземні туристи знали про Чернівці, приїжджали на Буковину якомога частіше і хотіли сюди повертатись. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. До святкування 1025-ї річниці хрещення Київської Русі долучаться і буковинці. Зокрема, в області наприкінці липня в музеях відкриють тематичні виставки, проведуть наукові вечори, а серед школярів визначатимуть кращих у конкурсі «Юні знавці Біблії». Основним масовим заходом, який буде проведений в липні, ми розпочали підготовку вже, це буде свято духовного християнського піснеспіву, куди ми передбачаємо запросити мистецькі колективи. Передбачається організація виставок в бібліотеках області, бібліотечні огляди літератури, присвячені історії християнства. Таким понеділок видався на Буковині. Більше інформації розміщено на нашому сайті ACC.ua та в мережах Facebook та Однокласники. Замить на 5-му каналі прогноз погоди в місті та області. І пам'ятайте, найкращі речі в житті потрібно віддавати іншим. Це любов, поцілунок та посмішка. Повірте, у світі все гармонійне. Отримаєте вдвічі більше у відповідь. Будьте сп'ятим, побачимось.